Вітаю вас, любі діти! Діти, ви любите чудеса? Тоді я запрошую вас до лісу чудес. Заплющте очі, чудеса починаються. Раз, два, три, дивіться. Стало біло навкруги, я розпушую сніги, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Так, правильно, я зима. Ось і прийшла наша зимонька зима з холодами та морозами, із заметілями та снігопадами. Холодно на вулиці, люди стали одягатися тепліше. Річки і озера покрилися кригою. Дерева заснули, навкруги сніг лежить. Як дерева виглядають зараз? Так, чорні, коричневі, голі, без листя. Правильно. А яке дерево на них не схоже? Правильно, це ялинка. Вона залишається зеленою навіть узимку. У неї замість листочків зелені голочки. Ось сьогодні на малюванні пропоную намалювати ось таку ялиночку. Для малювання нам сьогодні знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, гуашеві фарби, гігієнічні палички та водичка. Спочатку, діти, треба пальці розім'яти. 1, 2, 3, ми художники малі. 4, 5, зараз будемо малювати. Зараз пальці потримо, наші пензли беремо. Діти, ми сьогодні будемо малювати ось таку зелену ялиночку, яка народилася у лісі. Подивіться уважно, я вже заздалегідь намалювала дерева та снігову хмаринку. Попросіть своїх батьків, щоб вони вам допомогли. Та заздалегідь намалювали вам теж дерева та снігову хмаринку. Беремо гігієнічну паличку, вмочуємо в коричневу гуашеву фарбу, малюємо стовбур для ялиночки. Ось так. Далі беремо знову, вмочуємо гігієнічну паличку в зелену гуашеву фарбу та малюємо гілочки. Ось так з однієї сторони та з другої. Вмочуємо ще. Ось так, подивіться. Ось така ялиночка вийшла у мене. Залишилось намалювати сугроби та сніг. Беремо гігієнічну паличку, вмочуємо в синю гуашеву фарбу та малюємо ось так сугроби. Залишилось намалювати сніг, який йде зі снігової хмаринки. Ось так, подивіться. Ось такі відбитки я залишаю гігієнічною паличкою. І це буде на самий сніг. Ось така робота вийшла у мене. Хочу запитати, чи сподобалось вам малювати? З ким би ви хотіли поділитися успіхами? Буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята. До нової зустрічі!